Президент Польщі Анджей Дуда молився за мир в Україні у Львівській катедрі. 11 січня в рамках візиту до Львова президент Польщі Анджей Дуда відвідав митрополичу базиліку Успіння Пресвятої Діви Марії. В Латинській катедрі президент Польщі затримався перед образом Матері Божої Милостивої, аби на хвилину клякнути в молитві. За заступництвом Богородиці молився про перемогу і мир для України, зізнався пізніше Анджей Дуда. Також під час свого візиту до Львова президент Польщі Анджей Дуда разом із президентом України Володимиром Зеленським відвідали Личаківське кладовище, зокрема меморіал львівських орлят, а також вшанували героїв, які віддали життя за Україну в російсько-українській війні. Będziemy modlić się do Matki Najświętszej, prosząc o pokój dla Ukrainy. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie narodzić oczekiwań naszych, a od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.